Привіт вас! Або точніше здоровенькі були відео! Економічне і не просто відео. А відео про те, який план Маршала обговорюють в Швейцарії. Обговорюють. На сьогоднішній момент, як ви знаєте, відбувається, по-моєму, лугано. І обговорюють дійсно, ну, зрозуміло, що там 35 країн зібрались, є делегація з України, і там обговорюють, ну, загальносвітові, в тому числі обговорюють, ну вони не називають план Маршала, називають дійсно можливий план відбудови України після війни. І ще раз говорю, обговорюють. І ви, напевно, вже чули цифру, що от Україні нададуть 500 мільярдів євро на відбудову економіки України. Ну, скоріше за все, слово 500 мільярдів це таке умовне, умовне таке число. Чому? Напевно, ви чули, чули слова, що втрати України від війни, яку розв'язала Росія, складають 1 трильйон євро. Ну, я розумію, що вони так подумали половинку і все. Хочу звернути вашу увагу, що це, це, це за трильйон? Тому що, я так розумію, я говорю, дивіться, це нереальні гроші. Ні, в нас є реальні втрати, знищили будинки. Це реально. Підприємства реальне. Дороги, реальне. Оце, да, це реальні втрати. Ось цю суму, якщо порахувати реальні по тип, ну, так сказати, по поточним цінам, там десь приблизно ну, на сьогоднішній момент сума 300 до 400 до 400 мільярдів, мільярдів дійсно... Ой. Ні, стоп, стоп, стоп. Ти, ти гривень чи Ні, гривень, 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 гривень. Я вже все перепригаю. Але дивіться, чому трильйон? Рахують так, що люди втратили роботу. Значить, відповідно, втрата, ну, можливості отримати гроші. Є, е, відповідно, ви знаєте, люди загинули, їм треба писати компенсацію. Є. Е. Втратили житло. Є е проблема. Є е проблема, як ви розумієте, втратив бізнес. Но він не отримав прибуток. Тим паче, якщо ми говоримо, ну дивіться, от е, е, знищили Азовсталь, він міг заробити стільки, він не заробив. Оце збитки. А якщо рахувати усі прямі збитки, та от опосередковані трильйон. Це факт. То це рахується все-все-все. Але, звертаю вашу увагу, це е, розраховано, ну не от, що називається, ну, скажімо так, дуже чітко, це приблизно. Чому? Тому що, наприклад, от ВВП України не трильйон. Значно менше. Тобто теоретично ВВП менше. Взагалі, значно менше. Там трильйона немає. Якщо навіть порахувати все багатство України, дивіться, все багатство це те, що в землі, те, що виросло, те, ваша робоча сила, ваші статки, будинки. Все-все-все, багатство це взагалі такі проблематичні. Так от дивіться, є розрахунки, приблизно знов-таки. Це розрумки до військових. От загальне багатство України складає 3,4 трильйона доларів. Да, такі. ВВП мільярд. А багатство трильйон. Це логічно. Це просто такі, щоб ви ну, відчули цифру. Тому ці 500 мільярдів це така умовна цифра, ну якби для бесіди. А вже більш конкретно, ну, буде зрозуміло. Тепер виникає запитання, що це може бути в якому вигляді? Дивіться, за всю історію України зарубіжні інвестиції в Україну склали 62 мільярди доларів. От я постійно приплюю євро, долар, ну, Держтаб показує в доларах, тут єврових. Ну, ви самі розумієте, різниця не світла. Так, через за всю історію України. Ну, 60 мільярдів. Да. Не більше. Більша частина з Кипру, як ви розумієте. І це дійсно, ну, так, да, така ситуація існує. Але... Помните, я вам постійно говорив, що в Україні своїх грошей не міряно. До всіх війни, коронавірусу. Як правило, приватний бізнес, в тому числі ви всі, ну мається бізнес на все, інвестували в економіку України, в економіку України. Щорічно. До 700 мільярдів гривень. Так, да, ви скажете, ну, так це, а як інвестували? Житло, будували, та, купили транспорт. Так. Та, ні, були моменти, коли було 200 мільярдів, 100 мільярдів, а останні роки 700. Так, да, з коронавірус, упав. Зараз, зараз навіть говорить, не там у все впав. Тобто, що ви зрозуміли, на сьогоднішній момент, на сьогоднішній, незважаючи на всі-всі-всі, гроші в Україні є. І дійсно, якщо ми візьмемо умовно, дивіться, беремо 500 мільярдів щорічно, не 700. 10 років, скільки буде? Трильйон, так? Да? Тобто, розумієте, яка ситуація? На сьогоднішній момент дійсно економіка України за рахунок власних коштів може інвестувати в економіку України суму 500 мільярдів євро, але не за день. За тривалий час. Дійсно, цілком можливо, можлива ситуація, що в майбутньому і ви, і бізнес буде інвестувати щорічно в розвиток економіки України 1 трильйон гривень. Я не думаю, що це правда. Навіть, можливо, більше. Це дійсно абсолютно. Оце реальні гроші, які реально будуть інвестуватись. Мало того, коли закінчиться війна, я впевнений, що дійсно сума інвестицій зросте. Чому? Ну дивіться. Да, е, я розумію, що багато людей втратили житло і так далі. Але я чітко знаю, що дуже велика кількість людей достане заначки. Хлопці, я не рахую ваші гроші. От я ніколи не рахую чуще. І буде купувати нерухомість, тому ціни на нерухомість виростуть, буде будувати та? і буде дійсно інвестувати в нерухомість. Тому от, зараз говорить, що ну, після закінчення війни ціни на нерухомість можуть зрости на 50-70%. ними згоден. Гроші у вас є. Я не податковий, не треба мені розповідати, звітувати, де ви взяли. Я ж не рахую ваші гроші. Я не заперечую, є частина українців, які дійсно гроші. Ну, втратилися. Погоджуюсь, погоджуюсь. Такі є, але їх дуже мало. Більшість з тих є. І на сьогоднішній момент я, ну, навіть яка ситуація. Ви ж самі розумієте, от є людина втратила житло, Втратила. і навіть ну, вона бере паузу. Це логічно. Ну, я не знаю, купувати, не купувати, ні, але абсолютно логічно. Чи взагалі звалити з України? Тут уже, от Я розумію, що тут є багато нюансів. Але те, що люди на сьогоднішній момент будуть відновлювати житло за власні кошти. Факт. Тому що те, що буде допомагати держава, буде, але там мізер. Ну, от На сьогоднішній момент там заявили, що вони приблизно можуть забезпечити житлом 2-3 тисячі сімей за рік. Ну, ви самі. Ну це так. Да. Ні, я говорю, що є люди дуже, ну скажімо, без розуміють, да, їх це безпечно. Це безкоштовно має цінуватися, А так основна маса. Достали з кубишок і як? Гатно мало не покажеться. Ні, серйозно. Крім того, звертаю вашу увагу, що, скоріш за все, все-таки трошки критування запустять іпотечні. І люди дійсно от, достали з кубишки. Ну, умовно, достали стали з кубишки там 50 тисяч доларів. А будинок стоїть 100. 50 тисяч взяли в гривні в кредит. Таке буде. От така ситуація, коли людина частично кобишка і так далі, і дійсно. І оце буде дійсно інвестиції. В нас дійсно, от, ну, скажімо, після закінчення війни, і ще після, дійсно буде бум будівельний, Однозначно. Попит на будівельний матеріал, це все, буде зростання. Такого. Ні, от коли будуть читати, там інвестиції в будівництво зросли в 2,3 рази. Да. Три рази. Да, в рази буде. буде, буде це все буде. Однозначно. І це ми говоримо. Що стосується бізнесу. Ну, дивіться, звичайно, якщо ми вже встали членом євроспільноти, була б більша відможність, більше. Ну, я вам розповідав, що кандидат це трошки не те. Хоча дійсно доступ до європейських фондів якийсь буде. І дійсно в нас появиться. Бізнес, коли він трішки грошей візьме в євроспільноти і буде інстувати свої. Таке буде. Буде, буде. Я розумію, що ви от зараз... Та ні, буде. Причому і не обов'язково тільки на Західній Україні. Це все буде. Дійсно, кандидатство дає трішки можливості, ну якби там залізти. Тому що повна... от якщо от як робить поляк? От що він може? Ми, Ми це не можемо. Є бізнесмен, у нього є 100 тисяч, він. Звертається в Євро, там є свої фонди, бере позику на 25 років. Да, да. І фактично бере на 20. Причому відсоток дуже низький. Да, там низький Там взагалі не відсоток такий менше 1%. І виходить, свої положивці додавав, раз уже побудував. Поки що ми це ще не зможемо. У нас буде яка ситуація. Ви вам не 100 дадуть, а вам дадуть тільки 10. Розумієте? Ні, можна, але от, і тому дійсно. От такий бізнес буде, але ну, не такий розмашистий. Але дійсно, за рахунок цього реально буде дійсно створюватись, так сказати, інфраструктура. І саме основне, Олігархи офшор. Я дуже надіюсь, дуже сподіваюся, що Зеленський зробить все правильно. Ну, я думаю, підскаже. Не пустить сюди не американських олігархів, не європейських, ні інших. Тому що якщо він їх пустить, хана нам буде. Оце дійсно хана. Повинні бути тільки українські. І лобіювати інтереси треба тільки українських олігархів. Вони повинні мати преференції, вони повинні мати гроші, повинні мати всіх іноземців шею. Ну от війна за чого відбулася? Тому що Кучма не пускав російських олігархів, Порошенко не пускав, Ющенко не пускав і Зеленський не пускає. Основна причина не пускає. Янукович трішки пустив. Трішки. Сразу говорю. Він їх пустив. І за це якраз Майдан він відгріб що пустив російських олігархів. Тому що, ну, чужі вони погані. Завжди погані. свої краще. І дійсно, наші олігархи за рахунок офшорів можуть інвестувати в економіку, де не 500 мільярдів. Ну, мільярдів 100 можуть. Не за день. Ну, років за 15-20. Десь так. Розумієте, просто інвестувати це абсурд. На сьогоднішній ми от, гори, 500 мільярдів євро, навіщо? Що з ними робити? Ну, що? Ні, нам дійсно треба, скажімо так, інфраструктура. Не запречу. Вона 500 мільярдів не тяне. Раз. Треба нове підприємство. Ну, це приватне. Це ніякого відношення до цих 500 мільярдів немає. Вони теж нам не треба. У наших ол олігархів є достатньо грошей, щоб побудувати власні підприємства. Не треба чуже. Ну просто, просто не треба. Інша ситуація. Взяти, роздати... Ні, людям роздавати абсурдно. Тобто розумієте, цифру вони назвали 500 мільярдів? Вона абсурдна з точки зору необхідності. Вона просто, ну вона нікому не потрібна. Тому що ви розумієте, що, що значить, е, от ми надамо. Це ж не значить, що вони там тісно реально хочуть. Це ж мається на увазі. Ну от ми якось ні. Оце якось не треба. Для нас на сьогоднішній момент, що дуже треба, ну, звичайне, закінчення війни, це ви всі погоджуєтеся, не заперечую. Після цього, да, дійсно, можливість, скажімо так зайнятись відбудовою своєї країни за рахунок власних грошей власних дійсно важливо, щоб ну, як би сказати влада трішки закрила очі на скажімо, те хто як поділив майно тому що розумієте під час війни так трошечки народ підзаробив треба щоб як би не задавали до них запитань ну так і воно і буде все. ну і відповідно так як ми вже кандидати ну максимально використати угоду про асоціацію реально і статус кандидата. І за рахунок цього дійсно залучити якусь частину більш-менш ну відносно. Вони сі, е, ці от кредити, чим вони довготривалі. Там дійсно можна взяти кредит на 25 років. Да? Ну, ви ж розумієте погажати рік і погажати 25 років, ну це дві великі різниці. Дійсно, якщо ви займаєтесь виробництвом, це цікаво. Ну навіть, скажімо, такий варіант. От ви хочете займатися... Молочної продукції. Ви, відповідно, взяли позику. Навіть на 10 років. Ну, за 10 років, звичайне діло, ви відіб'єте, все. Тобто у вас це легше. Тому що за рік вернути позику складнова. Придбали обладнання, є молокозаводи, заводить. Працює. Ну, отак оце от буде працювати. Отак будемо відбудовувати. Причому я ще раз говорю, що о, тут дійсно ситуація полягає в тому, що нам не стільки треба гроші, нам треба, щоб, ну скажімо так, не заважали. А це більш корисно. Взагалі, історія показує завжди, що країни швидко відбудовуються, якщо там не проводять реформи, не проводять змін. Коли вже чітко понятно, з ким договарюється, кому заносить. І все працює. Як тільки оці реформи виникає таке питання. Бізнес говорить, я не знаю, з ким домовлятись, кому заносить. Тому я нічого не роблю. Така система. А так воно працює. Так що, да, зараз ми поспілкуються, поговорять, заявлять, скажуть. Ну, реально цього не буде. Ну, ви, я думаю, зараз переведете мені приклад. Андрій Новак колись на Майдані заявив, що в Україну зайде 700. Мільярд, ні, 750, він сказав, там 700 мільярд, ну, це він пожартував. Те ж саме і 500 мільярдів. Це, ну, скажімо так, красива цифра. Так, да, вона красива для п'яри, для розмов, але реально, по-перше, вона не потрібна, щоб ви зрозуміли. По-друге, по вона нам її не буде. Але поговорити можна. Але дійсно, якщо взяти, ну, скажімо, історію України після війни, дійсно. Сам український бізнес. Ви дійсно інвестуєте в економіку України 500 мільярдів євро, ну, напевно, років так, я думаю, за 25-30. Але інвестуйте, дійсно, дійсно. Ви ж не забувайте, що ваші статки зростають, зростають, зростають. І якщо колись, дійсно... ну... Мовіть ситуація. Були дійсно моменти, коли от деякі бізнесмени заробили тисячу доларів і вони вважали свої які багаті. Я ж пам'ятаю, на сьогоднішній момент ну, у нас навіть бізнесмен, який мільйон доларів, він вже небагатий. У нас дійсно дуже багато бізнесменів, яких мільйон доларів, це небагати. Мільярд, так, да, це в нас якось ще відмінно. Але трішки пройде час, у нас їх мільйонерів буде. У нас... Весь середній бізнес буде, мільйонери, малий бізнес. От у нього мільйон. Так, це не гроші, це його в майно варто більше мільйона доларів. А так ми зміни. І тому дійсно, якщо, я говорю, пройшло 10, там 15, 20 років, да, про 500 мільярдів євро. Інвестували в відродження економіки України після перемоги над Путіним. От таке відео. Пишіть коментарі. Пока.